Невже у вас немає родини, яка буде вам допомагати із ваших плечей, забере цей груз? Трудяга, можу сказати сама про себе. З чим от Ніна Митрофаніна Матвієнко не впорається? Вероніка, це ж людям не розказуєш, ні сім'ї моїй, мене син страшно проти. Що ви думаєте про сьогоднішню владу? Хтось хоче бути вищий сьогодні, винищити саме Божий рід. Я бачу. Придумуються такі страшні речі, як коронавірус, як вакцинація. А, все, зрозуміло. Це все штучно зроблено для винищення білої раси. Ніна Митрофаніна, що робити? Народ треба підняти, будити, не спати.